займався спортом, тренувався в Баранській академії. За ім'я Андрій Сисловський спортсмен. Наградна чемпіонка Віра Кірова. Установить 225 кг для Гирка Лизаветы. Гирка Лизавета, город Борисполь, заслуженный мастер спорта. Тренирует Лизавету Лукар Юрий Перуколанин. Абсолютно чемпионка и рекордсменка чемпионата мира юниоров 2010 года. Первое место на чемпионате мира 2010 года. Готовится князева Антонина, беру Елизавета. Thank you.
сожалению, не сыграли. Мы посмотрели, мы установили на штатную 247,5. Thank you.
Готовится.
Де, Тьо? Там. Где взяли? Не рука Лизавета. Попытка добыть рекорд в правильной тяге и суда проявления разделения. Після тривалої перерви моєї, тому це як було повернення. І в принципі при сіданнях і в тязі я справилась на всі три підходи, показала справді кращі результати. Трохи не пішов жим, але я відіграюся в цьому найближчий час. І якщо зважити, що це моя найкраща сума, до того ж на перевищую на 12 кілограмів мою кращу суму, то я задоволена з цим виступом. Заслужений майстер спорту тренує Альона Воронецький Валентин. Чемпионка Европы 2010, 2009, 2011 года. Чемпионка мира 2009, 2010, 2011 года. Установить на штангу 145 кг. Козлова Алена. Готовится для рук. Подгорна. Вес взят. Сума тривожства. Чемпіонкою України 2012 року феноменальним результатом 540 кілограмів стала Козлова Олена, заслужений майстер спорту, багаторазова чемпіонка світу. Нагороджується тренер, хто підготував чемпіонку України. Заслужений тренер України, майстер спорту міжнародного класу Воронецький Вадим Борисович. Ми не робили акцент на цих змаганнях, тому що ми будемо якби тренуватися серйозно на чемпіонат, готуватися на чемпіонат світу.
Тому і так, такі результати на цих змаганнях. У першому підході в присіданнях у мене знову ж таки проблеми зі спиною. І я не дуже задоволена, тому що дискомфорт відчувала протягом усіх змагань. Установить 200 кг штангу для Козлова Алены. Готовится. Радио Сильвы. Это служба мастер спорта. Тренирует Радио Сильвы. Кимкин Валерий. Сильвы. 2011 года. Удачный подход. Установить 200 кг. Харабинский. Удачного бойца. Установить на штангу 240 кг. Аравия заслуженный мастер спорта. Установили штангу 82,5 килограмма для подкорной Оксаны. Мыш, вставляйся!
Отвечать. Есть защита. Готовится школа. Знаєте, я вже займаюся спортом досить давно, пауерліфтингом 20 років. І тому на протязі 20 років, як кажуть, затягнуло. Я вже на багатьох всеукраїнських, міжнародних змаганнях виступала. І цей чемпіонат України не став винятком.